поранених. За цих умов ми маємо в парламенті людей, котрі бояться визнати очевидні речі, що Росія агресор, окупувала нашу територію, вбиває наших людей. Уся ця так звана партія миру, яка розказує, що ми маємо вимолювати у Путіна мир за будь-яку ціну, ціною приниження, ціною поразки України. Це або таємна, або відкрита кремлівська агентура, яка під приводом боротьби за мир насправді здає Україну. Так от накличемо на себе ганьбу, приниження, безчестя і не отримаємо миру. Тому що це те саме, як загнана овечка блює перед вовком, щоб той її пожалів. Треба бути сильними. І єдина можливість зупинити агресора – це бути сильними, тому що агресор розуміє тільки сили. Тому сильна армія, сильна оборона, сильна економіка, міжнародні санкції, широкий антипутінський фронт, відбиття російської агресії. Усі розмови про мир – ціною приниження, ціною безчестя, ціною здачі національних інтересів України не дадуть Україні ні миру, і війну не зупинять. І коли сьогодні щодня, щодоби на фронті гинуть наші військові, а в нас агентура розказує про те, що давайте дружити, з ким дружити? З тими, хто вбиває наших людей? Не треба дурити ні суспільство, ні себе, ні українців. Зрозуміло, що українці втомилися від війни. Зрозуміло, що нинішня влада, м'яко кажучи, не робить все від неї залежне, щоб зупинити війну, щоб перемогти. Тому що на цій війні багато хто заробляє. Ми це зробимо. Але дорога до миру не може бути ціною безчестя і поразки. Як це пропонує сьогодні кремлівська агентура або корисні ідіоти, які блокують Донбас, щоб потім купувати 16 мільйонів тонн вугілля в Росії. І робиться все це під патріотичними гаслами. Ви законопроект будете підтримувати, правильно? Про деокупацію? Безумовно. Законопроект, про що стосується деокупації, реінтеграції Донбасу, ми підтримуємо. Тому що в цьому законопроекті абсолютно чіткі визначення країни-агресора, її юридичні зобов'язання за окупацію. Цей законопроект дає можливість наблизити чесний мир і відновити територіальну цілісність країни. А головне, треба пам'ятати, на окупованих територіях мільйони українців, яких треба звільняти, які громадяни України, які не зрадили Україну, і відгорожуватися від них китайською новою стіною, блокувати Донбас, блокувати мільйони українців – це не наближення миру. Це зрада тих людей, які там сьогодні волею випадку, долі, в силу сімейних, життєвих обставин опинились на окупованій території. Звільняти їх треба, а не відгороджуватися і відштовхувати. Це законопроект, щодо приватизації держмайна у другому читанні. Чи будете ви підтримувати це, для позиція фракції щодо цього питання? Ми вважаємо, що все державне майно, де робиться корупція, яке збиткове, має бути приватизоване. Віддайте за копійку те майно. Але хай прийде ефективний власник. І ключова вимога – це робочі місця. Тобто, щоб не було так, як раніше, як Розенблат, той хапуга. Я цього хапугу знаю, ще як він у Прилуках молочний завод вирізав. Колись там 400 людей було. Цей біндюжник за 3 копійки приватизував молочний завод у Прилуках, а потім вирізав його на металолом. І я цьому біндюжнику мордатому дзвонив, просив, не вирізуй, дай 400 прилучанам можливість далі працювати, але його жаба задавила. Жаба. Жадоба грошей, а жадність, як відомо, фраєра губить. От і маємо сьогодні. Отаких розенблядів вся країна при владі. Тому треба наводити порядок. Приватизація дасть можливість, я наголошую, не стратегічних підприємств, не прибуткових підприємств, а збиткових, там, де корупція, там, де політичні сили призначають своїх висуванців, щоб потім на вибори носити чемодани грошей і займатися корупцією, а за все це платять українці, платників податків. Окремо в цьому контексті я хотів би сказати щодо ситуації в банківській сфері. Не менша корупція. Всі ми бачили результати звіту детективного агентства «Кролл». 6 мільярдів доларів крадено з привата. Давайте задаємо банк «Лагуна», «Дельта-банк», де 2 мільярди заплатили з державного бюджету, тобто фактично платники податків. Давайте задаємо банк «Михайлівський», і таких банків десятки.
і сотні мільярдів гривень, замість того, щоб спрямувати на зарплати, на пенсії, на робочі місця для українців, на армію, на оборону, на енергомодернізацію, ідуть на покриття шахрайських схем колишніх власників цих банків. Чому їх не притягують до відповідальності? Ми проголосували закон, який передбачає кримінальну відповідальність за зловживання, за надання кредитів пов'язаним особам, які потім ці кредити виводять, переводять готівку, обналічують і виводять за кордон. Потім вони сидять по закордонах, дупи гріють з сьолками разом, а українці за їхнє задоволення, за те, що вони годують женевських лебедей чи мальдівських, повинні платити з власної кишені. Ми вимагаємо дій, ми вимагаємо відповідальності і повернення вкрадених в українців коштів. І окремо звернення до президента Порошенка. На жаль, багато звертаємося, мало чує. Проблеми, очевидно, з слухом Петра Олексійовича. 8 місяців нема голови Національного банку. Курс гривні вже під 30 до долара. Українців обкрадають через обвал курсу гривні, зубожіння, знецінення заощаджень, знецінення зарплати пенсій. Голова Нацбанку, їй совість дозволяє 8 місяців бути у відпустці. Ми вимагаємо негайно від президента внести подання до парламенту про призначення нового голови Національного банку. Раз. І звіт Гонтаревої за пророблену роботу. Два. Не може бути відставки Гонтаревої без звіту. Куди поділись мільярди вкладів українців? Куди поділося майно збанкрутованих банків? Чому Національний банк, який в режимі онлайн мав можливість моніторити ситуацію в банках, дозволяв, надавав рефінансування тим банкам, де були шахрайські схеми? І внаслідок цього сьогодні розраховуються за всі ці шахрайства українців. Ми вимагаємо відповідальності і ми вимагаємо дій від Порошенка і від тих, кого він призначає. Відповідальності перед людьми. Тому що будь-які підвищення зарплат і пенсій обезцінюються внаслідок знецінення гривні. Чому знецінюється гривня? Подивіться баланс торгівлі. У нас імпорту на 5 мільярдів доларів більше завезли в минулому році, ніж ми продали експорту. У структурі експорту 60-70% – це сировина. Ціна на які залежить від коливань на зовнішніх ринках. І як наслідок, у цьому році 15 мільярдів доларів маємо заплатити зовнішніх запозичень. Це майже весь золотовалютний запас Національного банку. Щоб виплатити ці кредити, щоб не було дефолту, що треба? Перекредитування. Під перекредитування, тобто маємо добрати нові кредити, щоб виплатити старі. Під це перекредитування нам пропонують землю продати, знову ціну на газ для населення підняти. А де нова економічна політика? Де лобіювання інтересів національного виробника? Де пошук нових ринків? Де здешевлення кредитів? Цього немає. Тому що нікому не треба сильна Україна. Усім треба Україна як сировинна колонія. Нікому не треба, крім нас. До питання антикорупційного суду дійде сьогодні, народні депутати, чи включать порядок денний, бо є думка, що зволікають спеціально деякі фракції з деокупацією для того, щоб це питання взагалі випало з цієї сесії. Не думаю, що зволікання тягнеться. Закон про деокупацію надзвичайно серйозний, і тому я розумію, чому такі бурхливі дебати, але водночас цей закон мав би розглядатися 3 роки тому, а не зараз. 3 роки тому треба називати речі своїми іменами, і війну б уже закінчили, і мир би відновили. Якби були чесними, якби не обманювали людей. Їдуть назовні, в Мінську підписують одне, приїжджають в Україну, розказують українцям друге. А потім крутяться, як вужі на сковородці, бо не знають, як вийти з цієї брехні. Міжнародним партнерам брешуть, українцям брешуть, собі брешуть, всім брешуть. От саме тому і бардак, і безлад, і хаос в країні. Чесними треба бути, не брехати і говорити правду, якою важкою вона не була. Тепер щодо антикорупційного суду. Це знову ж таки обман українців. Не може бути подолання корупції в бідній країні, де 90% людей зводять кінці з кінцями. Тому подолання корупції, в першу чергу, це подолання бідності. І відновлення справедливості. Реальна судова реформа. Не та профанація, яку проводить влада. Реальна судова реформа. Переобрання всіх суддів. Звільнення прокурорів. Набрання нових суддів-прокурорів. Щоб кожна людина від районного до Верховного суду знайшла справедливість і правду в суді. А не хочуть окремі для себе робити суди. А для всіх українців що? Хай будуть корупційні?
Це показує, що реальної судової реформи немає. І, на жаль, справедливості немає. Питомий ґрунт для корупції – безправ'я, несправедливість і бідність. Тому що подолати корупцію треба не органи створювати, які гребуть по 300 тисяч зарплати в місяць, а толку як з козла молока. А треба долати підґрунтя корупції, долати бідність, долати безправ'я і несправедливість. І Радикальна партія знає, як це робити, і пропонує план дій. Затримка за одним. Українці мають підтримувати і вірити нам, а не граблям і косам. Адвокат Януковича заявив про те, що Янукович готовий повернутися до України. От що б ви сказали у відповідь? Чи чекаєте на Януковича? У відповідь кому? Адвокату Януковича. У відповіді адвокату Януковича і самому Януковичу я можу сказати тільки одне. Коли Віктор Хведорович повернеться до України, я із задоволенням потримаю за його горло. Дякуємо.